якщо замість Ісуса стоїть хтось інший, ви йдете не тою дорогою. Ви знаєте, не обов'язково поставити там інших святих. Ви можете поставити туди себе. А що ви робите зі словами Ісуса, якщо ви їм не довіряєте? Ви бережете їх? Та ні! Не бережете, зрікаєтесь, а це дорівнює не любите Ісуса і не вигадуйте, і не говоріть душевне ваше «люблю, люблю, люблю». Вчинками. Якщо Ісус через вас робить свої вчинки, значить любите. Ви його пустили, а він хоче робити, а ви замурували. Смирительну рубашку вділи, зав'язали ще там ззаді. То ви так любите? Ми з вами сказали в один час, хочемо бути твоїми учнями, Господі. Це рішення. Хто ще не прийняв це рішення, вартує прийняти. Тому що учні пройшли дорогою Ісуса. Я не знаю, де решта. Господь знає. Але я не хочу дивитися на решта народу, які були біля Ісуса. Не хочу дивитися на тих, що були зцілені і не прийшли, і не подякували Ісусу. Я хочу дивитися на учнів. Вони-то точно пройшли тою дорогою. Знаєте, так листаю, Господь дав мені гарний зошит. Отут всі откровення. Paradise. Рай. It's a wonderful, wonderful life. Алілуя. В нього кожна річ має ціль. Не просто так. Я це знаю. Я цим живу. Це дорога. Це Ісус. Все, що він робить, кожні детальки, кожному, не тільки мені, це, щоб ви стали на ту дорогу і не сходили. Він буде вести, і він веде. А наше завдання – дивитись на Христа, щоб пройти цю дорогу. Алілуя! Ви знаєте, минулого разу ми зупинилися, ми відкрили Євангелію від Івана. І йдемо нею. Разом з учнями, тими першими двома, які запиталися Ісуса, де ти живеш? І ось зараз, минулого разу, ми з вами почули заповідь, яку Ісус дає своїм учням. Триває вечеря. Це остання вечеря. Це останній час Ісус проводить з учнями. Повірте, коли він знає, а він знає, що це останній час, він говорить самі цінні речі. Все, що ще потрібно учням знати. І минулого разу я зараз хочу нагадати ту нову заповідь Івана 13:34. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Знак оклику. Любіть один одного. Як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. По тому, 35-й вірш, пізнають усі, що ви учні мої. Як будете мати любов між собою. Цю заповідь мало хто виконує. А це його остання і найбільша для нас заповідь. Тому що, якщо подивитися, пізнати
ту любов через людей дуже важко. Чому? Его, воно виросло. Воно настільки виросло, щоб полюбити один одного, потрібна проста річ. Ви не полюбите один одного, якщо ви не зумієте стати на місце другого і пережити з ним все. Якщо ви не можете стати хоч на хвилинку, і що цей один, що він думає, чим він живе, чим він радіє, чим він плаче, що йому сказати, як йому допомогти. Якщо ви це не зробите, ви не любите. Ви просто не любите. Щоб любити один одного, треба вміти стати на положення і пережити все, що переживає цей чоловік. Якщо вас це вдається, тоді ви будете любити його як себе. Все, що ви хочете, ви зрозумієте. Ось, я радію разом з цією людиною. Я хотіла би так само. Тоді ви будете жертвувати, будете віддавати і при цьому будете радіти. Ідемо далі сьогодні. Дорогою Ісуса. 13 розділ з 36 вірша. Триває вечеря. Епізод з Петром, який дуже всі знають. Давайте зараз прочитаємо. І ось Петро говорить до Ісуса. Куди, Господи, йдеш ти? Коли Ісус каже, що Він іде. Куди, Господи, йдеш ти? Ісус відповів. Куди я йду, туди ти тепер іти за мною не можеш. Але потім ти підеш за мною. І я раніше думала, ну так, там на небеса в рай. Та ні, дорогенькі мої, не в рай. Виділяємо два ключових слова. Куди я йду, туди ти тепер, слово тепер, і ти за мною не можеш. Скажіть, будь ласка, та ж вони йшли за Ісусом весь час. Учні чим чекували, куди Ісус, туди й вони. А Ісус каже, куди я йду, туди ти тепер, і ти за мною не можеш. Але потім. І оце наступне ключове слово. Потім ти підеш за мною. Яка різниця? Петро тепер і Петро потім. Алілуя! Ось вона різниця. Дух Святий. Ви знаєте, дивлюсь на Петра, і він говорить, його слова, душу свою покладу за тебе, Господи. Він любить Ісуса. Він направду любить його усім серцем і готовий душу свою покласти. Але він не може йти за Ісусом. Не може. І я задумалась, Боже, а скільки таких душевних, як Петро в той час, істинно любячих Ісуса християн. Но вони не можуть йти за Ісусом, но вони люблять душевно. І ти не можеш. Тому, якщо ми це зрозуміємо, коли Петро стане новим творінням, коли зійде Дух Святий, коли ви стали новим творінням, коли прийняли Христа, і Дух Христа прийшов до вас. Ви стаєте новим творінням. Дух Святий у вас. Тепер ми можемо іти за Ісусом. Ну, якщо
так запитаєш людей, вірите, віримо, любите Ісуса, любимо. Запитайте далі, а це духом чи душею? І вони будуть спантеличені. Яка різниця? А ось така різниця. Що душею любите, не підете ви за Ісусом. Світла нема вас, ви в темряві. А якщо ви пізнаєте духом, світло почне світити. Христос, який живе у вас, світло. І він вам буде провадити тою дорогою, яка йде за Ісусом. А потім ти підеш за мною. Християни, новозавітні, ваше потім вже зараз, вже тепер. Ідіть за Ісусом, але душевність свою відкиньте. Все, що душевне, не приведе вас на дорогу Ісуса. Відкидайте вашу душевність, пізнавайте дух. Молитеся душею, ну, поплачте. Легше вам не стане, хіба що змучитесь плакати. Ну, якщо це з духа, так, ви отримаєте звільнення. Скільки ми вже тут говоримо і далі настановляємо? З духа, з духа, з духа. Що ваші знання? Нічого не дадуть, якщо це не з духа. Як пізнавати цей дух? Звідки віра йде? Від слухання. Що ви слухаєте? Якщо вам ніхто не говорить про дух, якщо ви не бачите в Слові Божому дух, якщо ви не розрізняєте душевність і духовність, приходьте там, де говориться ця істина. А далі слово, про яке всі так говоримо, християни, про Петра, стосується Петра. Ще півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене. Ті слова Ісуса до Петра. І ми так всі роздумуємо. Так, так, Петро зрікся. Петро зрікся. А давайте поміркуємо. Кожен про себе. Христос. Це слово? Слово. Це слово. Це істина. А скільки раз на день ти зрікаєшся цього слова? Йдеш за тілом, йдеш за плоттю, не довіряєш Господу. Ви можете порахувати, скільки раз? Я й до себе говорю. О, Господи! Христос – це слово. Це слово. І якщо ми не виконуємо це слово, ви зрікаєтесь, і я зрікаюсь, зрікаємося. Петро тричі, а скільки ми, кожен з нас за день, а думками? Думки Господь наші бачить? Бачить. Скільки тут думок не тих? Отак, дорогенькі мої, на себе. Якщо ми будемо розуміти, що якщо ми не довіряємо Слову, якщо ми не виконуємо Слово, якщо ми далі виконуємо всі ці ритуали, весь той бруд, якщо ми далі слухаємо людей, від їхньої думки залежимо, а не від Слова, а не від істини, ви зрікаєтесь Христа. За кожне слово даш відповідь.
чого б це давати, якщо ми так всі, Петро, тричі, ох, і говорять, смакують навіть. А скільки ти зрікаєшся Бога в день? Питання до кожного з нас. Ви знаєте, Ісус знає про це. Знає, що будуть зрікатися. Знає за Петра. І на місці Ісуса останній час можна було таке слівце сказати. А знаєте, що він робить? А він потішає. Гляньте, як. А він потішає. 14 розділ, з 2 вірша. Йду приготувати місце для вас. Я знову прийду і заберу вас до себе. Знаєте, не раз картина така. Десь мама йде, дитятко лишає. Воно верещить, і мама каже, я прийду, заспокойся. Утішає дитину. Так само Ісус утішає учнів і нас. Я знову прийду і заберу вас до себе. Дорогу ви знаєте. Вибірково читаю з 14 розділу спочатку. І тут Хома. Той Хома, який готовий був іти разом з Ісусом в небезпеку. Я про такого Хому говорю. Не хочу на негативне. Ми з вами проходили дорогу, і я звертала. Гляньте, це Хома сказав ті слова. Нагадайте собі. І Хома каже, не знаю, як же можемо знати ту дорогу? І ось ті слова, з яких ми почали. Ісус каже, я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Це важливі слова. Це наш орієнтир. Якщо замість Ісуса стоїть хтось інший, ви йдете не тою дорогою. Ви знаєте, не обов'язково поставити там інших святих. Ви можете поставити туди себе. І не переступити через ваші твердині. Як часто ми це бачимо? Настільки та твердиня, така стіна, яку самі собі набудували. А дорога за стіною, отам, треба йти далі. А ти став, вимурував собі твердиню. І тільки так луп. Вже отакі мозги, таке от чоло набив. І не можеш пройти далі. Просіть Духа Святого, щоб поміг вам кувалдою. Чи треба сверло таке, чи як там називається. Відбійний молоток. Щось треба. Інакше наб'єте собі голови. І далі не підете. І от що Ісус говорить далі. Коли Пилип вступає в розмову і каже, покажи нам, Отця, все, Ісус, більше нічого нам не треба, тільки Отця покажи, і ми вже все будемо знати, всю істину, всю правду. 11 вірш, 14 розділ. Повірте мені, говорить Ісус, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинки самі. І ми з вами проростаємо в тій істині. Христос в мені, а я у Христі. Але наша увага зараз переходить в вчинки. Ісусові потрібно було сказати, якщо ви цьому не вірите, якщо ви не вірите, що Христос в мені, а я у Христі, то повірте за вчинки самі. Повірте за вчинки. Які вчинки?
які наші вчинки? Давайте розберемося, які вчинки. Ви знаєте, а що вчинки? А що вчинки? Не п'ю, не гуляю, не краду, поганих слів не говорю. Що ви хочете від мене? Я, як всі, непогана людина. Давайте розберемося, які вчинки, про які вчинки говорить Господь. 12-й вірш, 14-й розділ. Гляньте, які вчинки. По правді, кажу вам. Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, Ісус. І ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Ага. Діла, які чиню я. Вчинки. Учинить. Подивіться на вчинки. Учинить діла, які чиню я. Діла, які чинить Ісус. Вау! Знаємо, які діла Ісус чинив? Знаємо. Хто не знає? Хіба тут є такі? Ісус зціляв, Ісус звільняв, Ісус проповідував, Ісус навчав, Ісус воскрешав, Ісус ділився усім, накормив, нагодував. Все Ісус помер за нас. Учинки Ісуса повинні чинити ми. Як? Як я можу це робити, що Ісус робив? Як це, Господи? Ну, як хочу, ну як? Я не можу. І от тоді починається отут у нас іти та духовна боротьба. Та ніхто не проти робити, як Христос. Не получається. Причина яка? Своє «я» треба в жертву віддати, розбивати його щоденно, викидати його. Інакше нічого ви не вчините. Наше «я» нічого не зробить. Може робити тільки Ісус. І далі він про це і говорить. Та не ви це чинитимете. Заспокойтесь. Не ви. Ви не зможете цього зробити, що робив Ісус. Просто не зможете. І не старайтеся навіть. І він говорить далі, 18-й вірш. Я, Христос, не кину вас сиротами. Я прибуду до вас. Не думайте про друге пришествіє. Поки що. Бо він прибув раніше за друге пришествіє. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. 19-й вірш. Ще недовго. І вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. 20-й вірш. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, і я в вас. Хто буде чинити ті діла? Ісус! Не ви! А Він все може. Він вам показав, як Він це робить. І Він далі готовий це робити. Тільки замурування, ваше «я», ваші гордині, твердині заважають йому це робити. А Він прибув. Він вірний своєму слову. Він не лишив нас сиротами, він прибув, він поселився духом, він живе в наших храмах. Тільки, знаєте, такий був фільм «Замурували», як то було? О, точно. О, як це? Іван Васильович. Да. «Замурували», демони, точно. Це я. Возненавидьте його. Возненавидьте ваше «я». Бо воно замурувало Ісуса, який хоче чинити. Він пообіцяв.
І ще більше. Та звичайно, що більше. Христос, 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 Христос. Господи, якби ми всі чинили, якби ми дозволили Христу чинити через нас, скільки би діл було, яка би слава була. Господи, як я хочу цього, як я хочу то знищити. Дух Святий, що заважає? Облічай, напоумляй, вчи, наставляй. Якщо ви не чуєте, як Дух Святий вас напоумляє, як він вас облічає, як він говорить, мені дуже подобається сестричка Люба, вона зараз в Італії. Як вона це розказує? Як Дух Святий приходить і каже: Люба, алілуя, Боже, я мрію про це, я хочу цього. А ми хочемо. Я не чую, я не чую, я не чую. Так. А тут рупором гу-гу, не чую. Ну, стіна. Луп. Отак собі уявили? І б'єтеся. І не будете чути, тому що тут важко. І жити важко, і тим, що біля вас живуть, дуже важко. Чому не спасається дім? Тому що важко з вами жити. Не бачать вас Христа. І все. Одна причина. Нема. Розрушені сім'ї, тому що Христос не проявляється через вас. Не вмієте жертвувати і служити. Хочете отримувати і задовільняти своє его. Тому і не спасається сім'я ваша. А іншими словами, знаєте, коли Петро зрікся, потім ми говоримо, як Ісус вже прийшов і каже: любиш, любиш, любиш. В цьому ж розділі Ісус про ту любов говорить. 23-й вірш. Як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Далі, 24-й, вибірково читаю з 14-го розділу. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. А що ви робите зі словами Ісуса, якщо ви їм не довіряєте? Ви бережете їх? Та ні. Не бережете, зрікаєтесь, а це дорівнює не любите Ісуса. І не вигадуйте, і не говоріть душевне ваше «люблю, люблю, люблю». Ноль. Вчинками. Якщо Ісус через вас робить свої вчинки, значить любите. Ви його пустили, а він хоче робити, а ви замурували. Смирительну рубашку вділи, зав'язали ще там ззаді. То ви так любите? Ні? Не бережете слово, бо якби берегли слово, ви би виконували це слово, ви би дорожили. Це слово Ісуса. Вау! Це слово, я його несу. А по слову буде, а по слову буде. І ви робите, слово робить, Христос робить. І значить любите. Не робите, значить не любите. Так Господь каже, то не мої слова. Хто не любить мене, той не береже моїх слів. Значить не любиш Ісуса. Ви знаєте, ми продовжуємо далі цей розділ. Все так виглядає, все так начебто важко. Нічого не важко, тому що далі Ісус говорить про те, що Він нас усім забезпечить, щоб все це ми виконували. 26-й вірш. Утішитель же, Дух Святий. Ще попередньо він називає Дух Правди. Мені дуже подобається. Дух Правди. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього
і пригадає вам усе, що я вам говорив. Всім нас забезпечить. І далі 27-й вірш, на якому будемо закінчувати. Ну це, гляньте, що Ісус нам залишає тут, кожному з нас. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Ісус має мир. Це Його мир. Мир свій, Його мир. Він ходив по цій землі, і Він мав мир свій. І Він сказав, Закише утішитель прийде, я вам лишаю мир свій. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Я відходжу і вернуся до вас. Мир. Шалом. Це слово звучить не раз. Шалом. Хочу сказати вам про цей шалом, що це не просто той мир, який на українській мові. Просто мир і в кожного різне сприйняття. Шалом – це мир, це спокій, це безпека наша, це благоустрій, все вас влаштовано на благо. Це ваше благополуччя, це здоров'я, це задоволення. Задоволення – це не то. Це задоволення. Тут радість. Це видно, хто його має, той шалом, а хто не має. Успіх, відпочинок. Це все просто я відкрила словник єврейський, шалом, і зачитую. А далі повнота, цілісність, шалом. Як хочеться сьогодні цією фразою закінчити оце всю ту дорогу, якою сьогодні ми йшли. Шалом алейхем. Мир да прибудет с вами. Алілуя! Господь показав нам ту дорогу. Все на цій дорозі. І зречення, і зрада, любов і мир. З ким ти? Які вчинки твої? Я хочу, щоб ми кожен подумали про це. А які вчинки? Чи не замурували ми Христа в собі? Амінь.